Коли дуже хочеться створити весняний букет з перших ранункулюсів і анемон, але стебла в них закороткі, то я використала ось такий прийом. У прозору вазу поклала целофановий пакетик для того, щоб квіти не провалилися до самого дна, і таким чином букет трішки підняла. Для цього букету використовую ось такі чудові ранункулюси, вони напівзакриті, червоного і рожевого кольору. Це перші ранункулюси на зріз, які змогла виростити. Також використаю ось такі анемони. У них зовсім коротенькі стебла, але ж вони дуже гарні. Також для цього букета використовую 2 гілочки буску. Нагадую, щоб він стояв у вазі, необхідно обірвати з нього все листя і розщепити ніжку. Ось так от розміщую у вазі і, бачите, просовую навіть через целофановий пакетик вниз. Так, ну ця гілочка стояти не захотіла з першого разу. Також використаю аквілегію ось такого синього кольору. Це дуже поширена квітка, вона в багатьох є в садочках. Вона досить гарно стоїть у вазі і протягом свого життя у вазі розпускається. Також знайшла ще 2 останні пізні тюльпани такого темного кольору, теж досить поширені. І використаю для цього букета конвалію. Забігаючи наперед, конвалія теж росте в садочку і 100 колос. Декілька гілочок для цього букета. А ось цю квітку називати не буду. Хотіла б, щоб ви в коментарях написали, якщо хтось здогадається, що саме була за остання рослина. Стараюся для букета не брати нічого в одному екземплярі, хоча б мінімум по 2 групувати, в ідеалі по 3, по 5 групувати, але не все так, як хочеться, тому що квітів ще не досить багато було у мене у садочку. Визначаю висоту за допомогою аквілегії і ще раз нагадаю, щоб гарно композиція виглядала, необхідно, щоб висота букета максимально була приблизно в 2 рази вище вази. Ну, в даному випадку у мене тут так не дуже вийшло, зробила нижче, бо не вистачає висоти стебла, але через те, що ваза прозора, така ваза-бокал, це не так сильно помітно. Тут використовую заповнювач, знову ж таки, не називаю, що саме це за рослина. Будь ласка, пропишіть в коментарях, хто впізнав. Хочеться опустити її мені нижче, для того, щоб закрити ось цей перехід між вазою і самою композицією. Так як анемони мають зовсім коротенькі стебла, то розміщую їх поблизу краю вази. Анемона фіолетова буде, так як вона одна, але вона буде перегукуватися із аквілегією, а конвалії буду групувати, тому що це досить така маленька квітка, і для того, щоб загалом її можна було побачити, то роблю 2 групи. Конвалія неймовірний має аромат, і це додає такого весняного шарму букету. Звичайно, головною зіркою цього букету будуть червоні і рожеві ранункулюси. З ранункулюсів знімаю все листя і стараюся згрупувати у групи 2 і 3, але не зовсім все виходить, тому що не можу регулювати довжину стебла, бо вони ще досить короткі.
І в кінці додаю декілька гілочок стоколосу, який відразу робить букет повітряним, привертає увагу і більш таким насиченим, який хочеться розглядати. Як вам такий варіант використання квітів з короткими стеблами? Чи сподобалося поєднання квітів? І чи здогадалися, яку саме рослину я використала, не називаючи в цьому букеті? Запрошую в коментарі до спілкування.